Партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс. Сьогодні у програмі «Хто наповнює бюджет?» в Україні склали рейтинг найсумлінніших платників податків ВПК. Агробізнес для агрохолдингів. Кому легше заробляти на селі? Грати можна не тільки продуктивно, а й стильно. Журналісти обрали найкрасивіший трактор. Антимонопольний комітет візьметься за ціни на продукти. Необґрунтовано завищеною вважають вартість харчів в уряді. Тому відповідним розпорядженням доручили АМКУ зробити ревізію в торгівельних мережах. Нагадаємо, Антимонопольний комітет України уже почав низку розслідувань на ринку електроенергетики, бензину та фармацевтичної продукції. Дерегуляція по-українськи. Держрибагенція хоче ввести сертифікат на походження риби. Таким чином чиновники хочуть відстежувати шлях продукту від рибалки до полиць магазинів. Він міститиме дані про підприємця, назву водойми, де виловили рибу, дату та кількість улову. Рибу планують сертифікувати вже з наступного року. В Україні визначили найбільших платників податків ВПК за останні три роки. Лідером став власник свинарного холдингу АПК «Інвест» Борис Колесніков, екс-глава «Мрія Агрохолдинг» Микола Гута і Петро Порошенко. Рейтинг складено виданням Forbes. Періоду три роки взяли для того, аби виключити політичну складову, бо деякі агробізнесмени після зміни влади покинули країну. Новий рік без фуа-гра. Головні регіони виробництва делікатесу у Франції вражені вірусом пташиного грипу. Днями виявлено ще 4 випадки загибелі диких птахів в одному з найбільших сільськогосподарських регіонів південно-західної частини Франції. 8 країн вже обмежили імпорт французької птиці і продуктів з птиці внаслідок спалахів, включаючи Японію, яка є найбільшим експортним ринком Франції для фуа-гра. Партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс. Агросектор для потужних компаній. Найважче вести бізнес в Україні дрібним фермерам та сімейним господарствам. А от середні підприємства та агрохолдинги у майбутнє дивляться з оптимізмом. Про це свідчать дані опитування, проведені німецько-українським аграрним діалогом. Найнижчу оцінку аграрії дали державній підтримці сектору та економічній ситуації в країні. Дешеві кредити фермерам також сьогодні недоступні. Щоправда, українські аграрії виявилися оптимістами, які попри кризу все ж таки сподіваються на краще. В нас немає проблем із доступом до кваліфікованого персоналу. У нас люди стали більш задоволені розмірами своїх підприємств. В цілому радує те, що дійсно позитивні очікування є у людей стосовно змін економічної і політичної ситуації. Умови ведення справ у агросекторі покращилися, вважають учасники ринку. За результатами досліджень, бізнес-індекс в Україні за останні три місяці виріс удвічі. Ключовий фактор, який впливає на розвиття аграрного сектору, це обща політика. Если мы приводим в нашей стране в порядок общую политику, это касается и взаимоотношений с Россией, и военные конфликты. Все это, конечно, отпугивает инвесторов. У Мінагрополітики у наступний рік також дивляться з оптимізмом. У АПК сподіваються залучити 8 мільярдів доларів іноземних інвестицій упродовж трьох наступних років. Орати можна не тільки продуктивно, а й стильно. На найбільшій виставці агротехніки в Ганновері вибрали найкрасивіший трактор. Номінацію за найпрогресивніший дизайн отримав агрегат фірми «Валтра». Його визнали найбільш сучасною, динамічною, компактною і стильною машиною. Трактор має сотні різних комплектацій і конфігурацій на будь-який смак господаря. А титул найсучаснішого трактора визначало міжнародне журі із 20 журналістів серед 16 претендентів. Партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс.